outside the village of Lub'yanka, about 15 kilometers outside of Kyiv, at the Christmas ornament factory. So we're going to go in and get a tour today of how they make Christmas ornaments, glass Christmas ornaments, here in the factory. And they're done by, some of the art is done by master craftsmen. And so we'll get a chance to see this, and I think maybe we'll even get a chance to see how they actually produce these and make them in the furnaces and paint them. It should be exciting. Just amazing. It's going to be very exciting to see how these were made. So these ornaments are all made here at the Christmas ornament factory, and these are all hand painted. And as you'll see on these boxes here, this is the price to buy one of these. Imagine that these were all hand painted by someone. And this one here, this box, 75 hryvnia, meaning these were maybe this is $3 for one of these ornaments that was again hand painted here at the factory. Here this one, this is under $2 for a beautiful ornament. We weren't going to be allowed to video here because in the past one of the competitors actually came in, had a tour, videotaped the tour, how these are made, and then they actually set up their own factory in a village not far from here. For that reason they weren't going to actually let us videotape today, but tour director asked the director here at the factory, and they're going to allow us to actually videotape this. So this is very exciting that we'll be able to see this. Сьогодні для вас екскурсію проведу я. Ми з вами пройдемо, подивимося, що у нас тут відбувається, як це все відбувається. Але спочатку декілька слів про те, звідки прийшла така традиція прикрашати наше з вами різдвяні дерева, наші ялинки, якимись прикрасами. А традиція така, прикрашати дерева в цілому, взагалі, вона виникла дуже-дуже давно. Достеменно невідомо коли, але ця традиція мала релігійне підґрунтя. Тобто ідея така, що люди дуже давно, поклоняючись якимось незрозумілим явищам природи, використовували прикрашені дерева для проведення релігійних обрядів. В процесі того, як християнство завойовувало розумні серця людей, воно також прийняло ці традиції, але накладає на них свій певний символізм. Так, за часів християнства для декорування різдвяних дерев використовують яблучки. Звичайні натуральні яблучки. Оскільки яблучко – дуже потужний біблійський символ. І так було якийсь час до 1848 року, коли на території Тюрінгії, в Німеччині, був жахливий неврожай яблук.
І святкування опинилось тут під загрозою зриву, тому що елементарно не було чим декорувати різдвяні дерева. Настрій був не святковий, антураж теж не святковий, оскільки відсутній був головний атрибут того свята, прикрашений різдвяним. І тоді один з місцевих фармацевтів вигадав таку штуку. Він взяв звичайну свою скляну пробірку, трошки нагрів її на полум'ї пальника і обережно надув. Творилась така кулька скляна, яка за своєю формою була подібна дуже до яблучка. Оскільки яблучок натуральних не було, він взяв ту кульку скляну і причепив на своє різдвяне дерево. Тобто ідея головна така, що зараз ви вже практично ніде на жодному тому різдвяному дереві не побачите отих от натуральних яблучок, з чого все починалося. Всі перейшли на використання таких от скляних аналогів. Mm-hmm. От. Ми з вами пройдемо весь той шлях, який проходив це от скляне яблучко, називаємо його так, да? В процесі свого створення, і подивимося, що з ним відбувається на кожному з етапів. І перший етап, з чого все починається, то такий собі аналог у тих фармацевтів, що видували перші скляні яблучки. Але зараз ці люди вже мають свою спеціалізацію, відповідно свою назву. Звуться вони склодуви. Розігріваючи цю трубку на полум'ї пальника, склодув витягує з неї отакі от так звані пульки. От. Далі. Розігрівши цю пульку, склодув відпає один хвостик. І через інший хвостик, який має невеличкий, дуже тоненький отвір, склодув починає обережно поступово надувати цю пульку. Процес аналогічний тому, як кожен з нас хоча б раз в житті надував повітряні пульки. Микрофон. Зараз, хвилинку, заходьте. Результати, якого бачите тут на столах, для наших відвідувачів найменших, я зазвичай кажу, що це процес трошечки магічний. Зараз спробуємо зробити таке невеличке магічне перетворення, точніше я спробую зробити, а ви будете спостерігати, побачимо, що з того вийде. Ви поки що тут залишаєтесь, я підніму кульку, покажу все, що відбувається. Отже, у нас є така кулька, і у нас є дозатор, який через тоненьку голочку дозволяє всередину цієї кульки набрати трошечки такої прозорої речовини. Така біленька водичка. Окей? Цю кульку відро з теплою водичкою. В відрі, звичайно, тепла вода, нічого унікального. Кімнатної температури дає, як вона скажуть. Процес вже відбувся. Amazing. Magic, так? Yeah. Отак. Так, далі. Так зване фонове фарбування іграшки. В чому воно полягає? Є один єдиний метод, який дозволяє більш-менш швидко і рівномірно кульку пофарбувати в якийсь колір. Просто взяти цю кульку і занурити її відразу в відповідну фарбу. Що я роблю? Трошки тримаємо, доки стікає зайва фарба. І виставляємо ці кульки на такі так звані їжачки.
та відправляємо до сушильної камери, яка в своєму арсеналі має декілька ламп, завдяки яким підтримується температура, необхідна для кристалізації фарби. Доки його там фарбуєш, то сюди приїжджають вже сухі. Just like yeah. Probably some minutes. Almost like powder coat. Very quick. Very quick process. Так, тоді ви продовжуєте екскурсію далі, а я тобі вашим колегам щось розповім. Рисовывает игрушку вручную. Сколько цветов на игрушке, столько раз художник берет ее в руки. Сначала одним цветом, колером, потом другим, третьим, пятым, так до 15 цветов. 15 цветов, 15 раз в руки. Дорисовывается отдельно взятый элемент. Поэлементно. Вот так. Одним цветом, потом вторым цветом. Ну і так далі. Скільки цвітов на ігрушки, скільки раз беруть в руки. So every color must dry before they put the next color? Поки вони рисують 50, 70, 100 штучок, перший вже висихає. У нас в каталогі більше 2000 рисунків. Всі мають, звісно, свій номер по каталогу, який, звісно, не повторяється. Де-то тут були каталоги, а от вони. И в бумажном, и в электронном виде они есть, и в интернете, везде. Вот тут под низом номер рисунка на каждом. Потом мы так распечатываем художнику большим форматом, и он рисует нужное количество. Кто сколько заказал, какого рисунка. Понятно, да? Даем образец. Uh-huh. И он просто рисует то, что оно печатано на бумаге, как образец. И образец вывешивается вот так вот, на каждом этом сам, первый это образец. Uh-huh. По нему он рисует, и по нему у него их принимают. Чтобы не было так, что один шар нарисован полностью, второй наполовину, третий еще меньше. How many in one day an artist would do, like, how many ornaments? Все зависит от диаметра и размера игрушки и от сложности рисунка. Ну, вот таких где-то норма от 30 до 50 штук в день, но они рисуют больше, штук 70. How many countries do these ornaments do they go? Значит, мы поставляем в очень многие страны мира. Это Польша, Германия, Копенгаген, Дания. Америка. Притом в Америку ми поставляємо в маї місяці вже. Денвер. Денвер, Колорадо. Колорадо, штат Колорадо, Денвер, так. Да. В Росію много поставляли, зараз не поставляємо. В Білорусію поставляємо і зараз. Ялинкових іграшок. Скажіть, будь ласка, який колір вам найбільше сподобається, яку кульку ви хотіли
потрібно розмальовувати. Я можу запропонувати блакитну, червону, зелену і білу. Отже, сьогодні з вами ми будемо малювати ось такого сніговичка. Далі беремо червоний колір, будемо малювати капелюшок і шарфик нашому сніговичку. Щоб намалювати капелюшок, подивіться, будь ласка. Ми над головою нашого сніговичка проводимо ось таке півколо. І зверху ще одне, і зафарбовуємо всередині. Тепер вимиваємо знову наші пензлики, знову їх висушуємо, знову робимо гострий кінчик пензлику. Thank you.